Театральний жовтень у Сумах. Його влаштовує для сумчан молодіжна організація «Творчість без меж». Це серія заходів для охочих долучитися до театрального мистецтва. Для участі у проєкті запрошуватимуть сумських акторів та ораторів. Ми прийшли в театр і бачимо, що в театрі мало людей, особливо, що це не прем'єрна вистава, а молоді там взагалі, ну, один-два. І тому ми сіли, подумали і вигадали, що нам варто зробити цей проєкт, і зробили його неординарним в тому плані, що всі наші заходи, вони спрямовані на те, щоб спрямувати глядача не зі сторони глядача, так, не зі сторони звичайних місць, а за кулісами, за лаштунками, тобто ми будемо занурювати людей на сцену. 1 жовтня відбудеться лекційний перформанс від Богдана Скіпчика «Мама, я актор, блін». Він буде відбуватися у Point Edu Space, вхід вільний, але за попередньою реєстрацією. Реєстрація у нас знаходиться в соціальних мережах, Facebook, Instagram. Продовжиться місяць театру 12 жовтня екскурсію за лаштунками театру для дітей та юнацтва. Після екскурсії учасникам покажуть спектакль «Французька вечеря». 13 жовтня проект продовжить майстер-клас із ораторського мистецтва, а 20-го – з акторської гри. 28 жовтня влаштують імпровізацію вулицями міста. З повним переліком заходів можна знайомитись на сторінці організації «Творчість без меж» у Фейсбуці.